Адміністрації президента допускають можливість прямого військового вторгнення Росії на територію України під приводом доставки гуманітарного вантажу. Про це заявив прес-секретар президента України Святослав Цегалко під час брифінгу щодо організації гуманітарної допомоги для Луганська. Зокрема, він зазначив, що є три сценарії розвитку подій, один з яких – пряме вторгнення на територію України під приводом доставки гуманітарного вантажу. За словами секретаря глави держави, Україна погодилася прийняти російську частину гуманітарної допомоги у разі, якщо її перевантажать на орендовані Червоним Хрестом автомобілі та супроводжуватимуться виключно представниками гуманітарної організації. Але Росія відкинула таку пропозицію. До складу гуманітарної допомоги, яку направляють в Україну, входять продукти харчування, медикаменти, електрогенеруюче обладнання. Про це заявила заступник директора Департаменту інформації і друку МЗС Росії Марія Захарова. Доставку вантажу здійснять через узгоджений між російською і українською сторонами пункт пропуску Шебекіно-Плетнівка на кордоні Бєлгородської і Харківської областей. Після перетину російсько-українського кордону колона приїде під егідою Міжнародного комітету Червоного Хреста. После пересечения российско-украинской границы колонна проследует под эгидой Международного комитета Красного Креста. Российская сторона рассчитывает на максимальное содействие украинской стороны в обеспечении безопасности доставки гуманитарной помощи жителям Донецкой и Луганской областей Украины. Усі учасники місії повинні також гарантувати безпеку співробітників Червоного Хреста протягом усієї операції. Міжнародний комітет Червоного Хреста не допускає військового конвою для супроводу своїх вантажів. Ніякі грузи військового призначення також не допускаються. Представники Червоного Хреста доглянуть міст контейнерів, перш ніж вантаж вирушить в дорогу. Глава МЗС Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що офіційний Київ дав згоду на відправлення до України колони з гуманітарною допомогою. Зокрема, міністр закордонних справ зазначив, що Росія узгодила маршрут прямування білих КАМАЗів, а також погодилась на те, що на траках будуть українські номери. Також Лавров підкреслив, що в Москві погодилися на присутність українських представників у складі екіпажів колони. Ми пішли на маршрут, який комфортен для киевских властей. Мы согласились на то, чтобы на наших траках появились украинские номера во время следования по территории Украины. Согласились взять на борт этих грузовиков с гуманитарным грузом не только представителей Международного комитета Красного Креста, ОБСЕ, но и представителей украинских властей. Окрім того, Лавров зазначив, що в Росії не будуть зважати на окремих українських політиків, які наразі висувають нові вимоги щодо в'їзду до України колони білих КАМАЗів. Некоторые публичные заявления, которые звучали сегодня из Киева, из уст некоторых деятелей, с требованием каких-то новых условий, что они будут дезавуированы и что они не помешают выполнению тех договоренностей, которые были достигнуты между Российской Федерацией, Украиной и Международным комитетом Красного Креста. Національний комітет товариства Червоного Хреста в Україні не займатиметься російською гуманітарною допомогою, якщо її доставлять на територію, контрольовану терористами. Про це заявила під час прес-конференції генеральний секретар Національного комітету товариства Червоного Хреста в Україні Алла Хабарова. За її словами, вантаж не будуть зустрічати, тому що Російська Федерація порушує усі правила постачання гуманітарної допомоги. Співробітник організації зазначила, якщо допомога містить ліки, не зареєстровані в Україні, їх не можна використовувати, і гуманітарний вантаж піде на утилізацію. Червоний Хрест не має інформації про місце знаходження російського конвою з гуманітарною допомогою, а також даних про його повний вміст. Про це заявив координатор зв'язків із громадськістю Міжнародного комітету Червоного Хреста Андрей Льош. За його словами, щодо вмісту гуманітарного вантажу, Міжнародний комітет Червоного Хреста отримав офіційні звернення від Російської Федерації, але у повідомленні зазначили лише те, що автоколона складається з 280 тягачів. Антитерористична операція триватиме, незважаючи на те, яким чином рухатиметься колона з міжнародною гуманітарною допомогою. Про це під час брифінгу заявив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Водночас речник наголосив, що з української сторони задіють усі засоби для того, щоб гарантувати безпеку руху колони Червоного Хреста.
Україна самостійно здатна забезпечити своїх громадян і може приймати гуманітарну допомогу виключно в межах міжнародного права та по лінії Червоного Хреста. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, наразі у фонді допомоги мешканцям Донбасу є близько 6 мільйонів доларів. Зокрема, уряд виділить 10 мільйонів гривень на закупівлю товарів першої необхідності. Прем'єр також зазначив, уряд формує колону з гуманітарною допомогою на схід України. Щодо гуманітарних вантажівок від Російської Федерації, Яценюк заявив, краще б ці 300 КАМАЗів пустими прислали, забрали своїх бандитів назад, і тоді вже не потрібна гуманітарна допомога. Україна не пропустить російський гуманітарний конвой через територію Харківської області. Про це написав глава МВС Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук, додавши при цьому, що це офіційна інформація. За його словами, жодний путінський гуманітарний конвой не пропустять через територію Харківської області. Аваков наголосив, провокація цинічного агресора на території України недопустима. Протягом тижня Україна двічі опинялася перед загрозою прямого військового вторгнення Росії. Про це заявив представник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, президенту України вдалося локалізувати цю загрозу завдяки дипломатичним і політичним каналам у спілкуванні з лідерами ЄС та США. У Донецькій області через обстріл терористів пошкоджені 143 навчальні заклади. Про це повідомив спікер інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Він зазначив, що, як правило, руйнування наносять бойовики з російської зброї та російськими боєприпасами. Бойовики ДНР розстріляли автобус бійцями правого сектору на в'їзді у Донецьк. Про це повідомив лідер організації Дмитро Ярош на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, щойно він вирушив до столиці, як одна з бойових груп потрапила на терористів. Ярош зазначив, що серед бійців правого сектору є втрати. Водночас російське агентство РІА Новості з посиланням на бойовиків ДНР повідомляє, що внаслідок обстрілу терористи вбили 7 осіб та ще 13 поранені. 13 липня у зоні проведення антитерористичної операції загинуло 11 українських військовослужбовців та ще 41 поранено. Про це повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Він зауважив, що протягом доби українські військові 25 разів вступали в вогневий контакт з терористами на Луганщині та Донеччині. Бойовики з Градів розстріляли населений пункт Переможне, що під Луганськом. Внаслідок цього багато мирних жителів загинули. Про це повідомили у прес-центрі антитерористичної операції. Зазначається, що населений пункт терористи атакували градами протягом години з боку селища Сімейкіне і міста Краснодон. Керівник прес-центру оперативного командування «Північ» Анатолій Прошин припускає, що бойовики могли планувати удар по бійцях в аеропорту Луганська, дещо північніше від села, але влучили по Переможному. У Луганську виникла реальна загроза спалаху інфекційних захворювань і харчових токсикоінфекцій. Про це заявив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Він також зазначив, що у місті досі немає електрики, а це не дозволяє зберігати продукти харчування у холодильниках. Виникає загроза спалаху харчових інфекцій, зокрема дизентерії та вірусного гепатиту. Це може спричинити розповсюдження збудників на інші регіони України через біженців. Речник РНБО додав, що додатковим чинником поширення епідемії залишається те, що тривалий час не вивозять побутові відходи з території міста. У Луганську станом на 13 серпня зберігається критична ситуація. У місті немає світла, води, не працює мобільний і стаціонарний зв'язок. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Значну частину магазинів закрито, у продажу є тільки найнеобхідніші продукти. Незважаючи на критичну обстановку, у Луганську продовжують випікати хліб. Є проблеми з лікарськими препаратами, працюють лише кілька аптек. Луганськ залишається ізольованим. Не здійснюються соціальні виплати, виплати пенсій, зарплат. В місто не поставляють медикаменти, продукти і паливо. У ніч проти 13 серпня з території Росії тричі обстріляли українських військових поблизу Степанівки та Ільїнки Донецької області. Про це повідомляє прес-центр антитерористичної операції у Фейсбук. Зазначається, що удар проводили систем залпового вогню град, мінометів, танків та артилерії.
У результаті артобстрілу Донецька в Петровському районі у ніч проти 13 серпня постраждали 5 мирних жителів. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Зазначається, що внаслідок влучення снарядів постраждали приватні житлові будинки на вулицях Зональній, Ласиця, Дорожня та Шипачова. У головному корпусі міськлікарні номер 14 пошкоджено шибки. У Донецькій області через бойові дії терористів повністю зруйновано 300 будинків. Про це повідомив під час брифінгу в Києві речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, без постійного власного житла залишились 280 сімей. Це понад 1000 осіб. У Донецьку відновили електропостачання понад 1000 приватних будинків Куйбишевського району. Про це повідомляє прес-служба міської ради. У звіті йдеться, відновні роботи на електричних мережах у Кіровському і Петровському районах продовжуються. Системи життєзабезпечення міста працюють у штатному режимі. Зокрема, зазначається, що 13 серпня відправлення пасажирських потягів далекого сполучення здійснюватиметься не зі станції Донецька, а зі станції Ясинувати через ділянку Костянтинівка-Слов'янськ-Лозова. Поїзд номер 584 Маріуполь-Київ рухається за маршрутом Волноваха-Комиш-Заря-Запоріжжя. Залізничні каси на станції Донецьк працюють. 10 мільйонів гривень зарезервувала Львівська міська рада для програми допомоги воякам, які нині захищають країну від тероризму на сході України. Про це повідомив тамтешній мер Андрій Садовий. Він, зокрема, наголосив, що Львів ніколи не стояв осторонь проблем країни, особливо у часи неоголошеної війни. Міський голова зауважив, що гроші витрачатимуться на лікування поранених. Також Садовий зазначив, що самі львів'яни щодня зголошуються їхати на схід. Ті, хто фізично не готовий, об'єднуються у волонтерські рухи, збирають усіляку допомогу і відправляють у зону АТО. Варто зазначити, що загалом за час мобілізації зі Львова до Сходу вирушили 3000 людей. Відомий російський рок-музикант, соліст групи «Машина времени» Андрій Макаревич побував у зруйнованих населених пунктах Донбасу та поспілкувався з їхніми жителями. Після цього у Святогірську він виступив із концертом перед біженцями із зони АТО. Спільно з фондом волонтерів України артист відвідав місця бойових дій. У Слов'янську на центральній площі міста Макаревич поспілкувався з місцевими жителями. Після цього відвідав селище Семенівка. Потім музикант дав концерт у пансіонаті «Перлина Донеччини» у Святогірську, де знаходяться біженці із зони антитерористичної операції. Разом з ним у концерті взяли участь українські виконавці. Натовп жителів зустрічав у Святогірську Макаревича криками «Молодець» і «Дякуємо». Главою Української православної церкви Московського патріархату за результатами другого туру голосування обраний митрополит Чернівецький та Буковинський Онуфрій. Варто зазначити, що в першому турі голосування перемогли нинішній місцеблюститель УПЦ Московського патріархату митрополит Онуфрій, митрополит Бориспільський та Броварський Антоній та митрополит Вінницький та Барський Симеон. Нагадаємо, главу Української православної церкви Московського патріархату обирали на таємному голосуванні із 74 діючих єпископів. Міністерство закордонних справ Польщі 12 серпня викликало на розмову російського посла через висловлювання лідера ЛДПР Володимира Жириновського. Одіозний політик напередодні заявив, що Росія може стерти Польщу з лиця землі. Про це повідомив прес-секретар польського МЗС Марчін Войчаховський. На початку цього тижня скандально відомий російський політик Жириновський заявив, що президент Росії Володимир Путін вже вирішив розпочати Третю світову війну, і Європа, якщо не змінить своєї політики щодо України, може бути спалена, як у Другій світовій війні. Також в цьому контексті Жириновський пригрозив і прибалтійським державам. Третя мировая война, главное решение, я уверен, что оно уже принято. Оно будет постепенно озвучиваться, с тем, чтобы они поняли, ребята, вам нужна снова сгоревшая Европа? И европейцы не хотят этого. Ну что останется от Прибалтики? Ничего же не останется. А там стоят натовские самолеты, система ПРО. В Польше, то есть Прибалтика, Польша, они вообще обречены. Вони будуть смітені. Там нічого не буде. Через дії Росії на Донбасі існує реальна загроза повернення Європи до найкривавіших часів. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, вперше з часів Другої світової війни одна європейська країна окупує частину іншої, пояснюючи це бажанням захистити національну меншину.
Польський політик нагадав, у березні цього року Росія за допомогою своїх військових захопила український півострів Крим, провела на ньому невизнаний ніким кримний референдум, за підсумками якого і включила суб'єкт у свій склад. Водночас Сікорський зазначив, НАТО визнає, що Росія має можливість вторгнення в Україну. І гуманітарний конвой росіян, за його словами, щонайменше є підозрілою ініціативою. Кабінет міністрів України створив міжвідомчу групу, яка повинна вивчити питання правонаступництва зовнішнього боргу та активів колишнього СРСР. Про це повідомив міністр Кабміну Остап Семерак. Він, зокрема, зазначив, що вперше за всі роки незалежності уряд системно підійшов до вирішення питань правонаступництва боргів колишнього СРСР. Політик підкреслив, що комісією буде проведена інвентаризація усього, що може належати Україні. В рамках офіційного візиту України Південно-Східної Азії міністр закордонних справ Північної Кореї прибув до Індонезії. Острівну державу представляли президент Сусіло Бамбанг Юдойоно та глава тамтешнього МЗС Марті Нателегава. Політики обговорили співпрацю в пріоритетних для країн галузях, зокрема в сфері промислової безпеки. У столиці Філіппін у Манілі потяг наземного метро зійшов з рейок. Причиною аварії стала проблема з електроподачею. Під час буксирування сталося розщеплення і аварійний потяг, продовжуючи рухатися по інерції, врізався в бетонну стіну та зійшов з рейок. Люди, які постраждали, знаходилися у першому вагоні. Наразі вони госпіталізовані. Місцеві засоби масової інформації також повідомляють, що внаслідок інциденту сталася тиснява. Шестеро людей загинули в секторі Гази внаслідок вибуху ізраїльського снаряду. Про це повідомляє служба новин BBC. Серед жертв – два журналісти – палестинець та італієць, які працювали на агентство Associated Press. Інцидент стався у місті Бейт-Лахія. У Сербії 14 людей протягом тижня взяті під нагляд медиків у зв'язку з ймовірністю зараження вірусом Ебола. За інформацією тамтешніх епідеміологів, йдеться про осіб, які повернулися з африканських країн, в першу чергу з Нігерії, Гвінеї, Ліберії та С'єра-Леоне. Загалом всі пасажири, що прибувають із цих держав, проходять санітарний контроль в аеропортах Сербії після прибуття. Вони також зобов'язані протягом 24 годин після прильоту зв'язатися з епідеміологічною службою за місцем проживання, яка спостерігатиме за їх станом протягом 21 дня. Саме стільки триває інкубаційний період захворювання. У разі будь-яких змін у стані пацієнт може бути поміщений в інфекційну лікарню. Варто зазначити, що вірус Ебола вбив вже більше тисячі осіб у Західній Африці. Спалах вірусу визнаний загрозою міжнародного значення. Росія призупинила ввезення алкоголю з України. Про це йдеться на сайті Розпоживнагляду. Державний орган провів ревізію за оборотом харчової продукції. Під час дослідження горілки, пива і пивних напоїв, вироблених в Україні, нібито виявили неодноразові порушення вимог законодавства в області захисту прав споживачів. Японія виступає проти військових навчань Росії біля Курильських островів. Прем'єр-міністр країни Сіндзо Абе заявив, що вважає дії Москви неприйнятними. Раніше МЗС Японії повідомило, що збирає інформацію про навчання. Російська сторона стверджує, що маневри планові, в них беруть участь близько 1000 військових. Варто зазначити, що Японія претендує на кілька островів Курильського архіпелагу, які до Другої світової війни належали їй за двосторонньою угодою. Швейцарія скасувала участь Росії у військовому авіашоу. Захід запланований на кінець серпня. Російську Федерацію мала представляти команда «Руські витязі», але швейцарське Міноборони вирішило, що це наразі було би недоречним. Офіційний Берн зазначив, що в нинішніх умовах краще проявити стриманість, адже військові контакти між країнами мають специфічний характер. Нагадаємо, в липні цього року Росію не пустили на інше авіашоу у британському місті Фарнборо. Тоді таким чином у Об'єднаному Королівстві висловили протест проти дій Росії в Україні. У Москві пом'янули українських військових, загиблих на сході України.
Акція почалася на Пушкінській площі з траурними квітами без будь-яких плакатів та транспарантів. Після цього хода продовжилася біля посольства України в Росії. Кількох десятків учасників заходу затримали міліціонери, переважно тих, хто прийшов з українськими прапорами і жовто-блакитними стрічками. Також повідомляється, що кілька десятків молодих людей спробували зірвати акцію.